Хворіють навіть юні. На Кіровоградщині медики фіксують дедалі більше випадків коронавірусу серед дітей. Сьогодні від ковіду лікуються майже 300 дітлахів. Восьмеро з них захворіли впродовж останньої доби. У тому числі шестимісячне немовля. Загалом в області з початку осені заразилися коронавірусом близько 3,5 сотень школярів. І ще більше 3 тисяч учнів наразі перебувають на самоізоляції. На сьогоднішній ранок продовжуються карантинно-обмежувальні заходи у школах, у 17 школах області, в 4 вищих навчальних закладах і у 5 дитячих дошкільних навчальних закладах, тобто у дитячих садочках.